Федерація профспілок України завдяки взаємодії з профспілками за кордоном проводять спільну роботу, аби допомогти всім вимушеним переселенцям, які зараз в Україні потерпають від війни. Ця допомога полягає в тому, що вони збирають десь і грошові кошти, і друге – це натурально речові вантажі, які вони можуть перемістити тут на нашу територію України. І сьогодні, наприклад, бачили, ми розподіляємо гуманітарну допомогу, яку надали нам австрійські профспілки. Наразі, перш за все, переймаються поселенням людей. Ми проаналізували, що потрібно в місцях розташування біженців, а це більше 5000 осіб тільки в профспілкових санаторіях, переважно Закарпаття і Львівщини, Вінницької області, аж до Хмільника і аж до Миргород-Курорта. Люди їдуть звідкіля? Донецьк, Луганськ, Харківська область, південна частина, Чернігів, там, де вже війна, як кажуть, кипить. Заповненість наших санаторій – це 130-150%. Тобто, де вони реально розміщуються? Вже не тільки в палатах, в кімнатах, які традиційно є. Ми закрили практично всі оздоровчі приміщення, і там вже і в приміщеннях лікаря, процедурних, там маємо розташовувати розкладачки. Потрібно тому розкладачки, одіяла, пледи, те, що може дозволити людині знайти місце. Також дбають і про харчування. Це вже другий вантаж від австрійських профспілок вагою 20 тонн. Серед продуктів, що наразі отримали, дитяче харчування, крупи та продукти тривалого терміну зберігання. Станом на сьогодні 12 санаторій в краю відчинили свої двері та приймають вимушено переміщених осіб. І далі. Частина з них працює як транзитні пункти переміщення біженців, ну, наприклад, Хмільник. Через цей санаторій з півночі і центру країни щоденно переміщається сотні людей. Вони зупинилися на 1-2-3 дні і далі рухаються на захід країни. Скажімо, тут, наскільки мені відомо, в Закарпатті вже близько 700 тисяч приїжджих є. І ось тут, як кажуть, як оце в пляшці горлишко от вже набивається і далі нікуди. І тут люди осідають. Вони хочуть перенести тяготи війни не один день, а тижні, місяці. Слава Богу, якщо б це закінчилося якомога скоріше. Але велика кількість людей все ж виїжджають за кордон. І тому наразі планують надавати допомогу і безпосередньо на пунктах пропуску. Пріоритетом є діти, тому дбати про їх комфорт – першочергове завдання. Солодощі ми залишимо для тих діток, які якраз через кордон разом з своїми матерями прямують і досить в непростих умовах перебувають і в дощ, і сніг, і в вітер, і сонце. І це не одна година переміщення через кордон. Ми розташуємо там палатки, будемо видавати воду, оці невеличкі такі от солодощі, печиво і так далі. Співпраця Федерації профспілок України з міжнародними профспілками триватиме і надалі. А наступного тижня ми приймаємо ще два гуманітарні вантажі. Одні від Всепольського порозуміння профспілок. Ми приймемо її на границі уже з Польщею, на Волинській регіоні. Наступна це буде іспанські профспілки готують вантаж, і італійські профспілки привезуть на той же самий коридор, по якому ми переміщали вантажі з австрійцями, тобто з тої сторони на словацькій стороні. Надання допомоги українцям у такий важкий час наразі є завдання першочерговим абсолютно для всіх.